Привіт, друзі! Ви бачите, яка довкола нас краса? Так, бо з цього випуску ми починаємо показувати нашу останню мандрівку на велосипедах до Північного полюсу. Ти впевнений? А що, ні? Ні. Це ж була Іспанія. Справді Іспанія, а може і так, бо там стільки пальм було, я пам'ятаю. І до того ж ми їхали узбережжям Середземного моря від міста Барселона. Куди ми доїхали, ви це зможете дізнатися у новому сезоні «Двоколісні хроніки. Іспанія». Тато, мама і дитя мандрівне ведуть життя. Наша мандрівка починається в аеропорту Бориспіль. І свої велосипеди ми веземо з собою. При купівлі квитка ми оформлювали 3 велосипеди. Мій велосипед Володін і марковий новий трейлер, він уже а-ля велосипед. Оскільки вони великі, габаритні, то ми їх здали в негабаритний багаж. А трейлер, в якому ми возимо все інше наше, то він пішов в звичайний багаж. Зараз йдемо на сканування нас всіх. І квитки вже на руках. Подивимося, що буде далі. Багаж. Там вже за вікнами. Тато, хочеш розмалювати? Давай. А що це в тебе тут? Це смерч. Смерч? Так. Ого. Торнадо. Ой. Не заходимо. Маркусь товкся і заснув врешті. Справді, майже усі 4 години в літаку Марко був повен енергії і заснув лише перед приземленням. Тож тепер його неможливо було й гарматою розбудити. Тим часом по нас приїхав іспанець Абрахам, з яким ми сконтактувалися через спільноту веломандрівників Вамшауерс. На його невеличку машину помістилося все наше добро, і він повіз нас до свого дому. Абрахам настільки гостинний, наскільки ж і скромний хлопець, тож в нашу камеру він майже не потрапив. В його затишній квартирі ми гостювали пару днів, у якій досліджували Барселону. Він встає повільнішим. Отже, ми купили такий квиток за 10 євро на 8 поїздок і на всю сім'ю. Ось тут от на табло загораються різні квитки, які можна купити. Але нам наш друг новий тут в Барселоні порадив купити саме цей квиток сімейний, бо він вийде дешевше. Тобто це 10 євро, 8 поїздок. А якщо брати одиничні квитки, то це ми рахували, виходить уже 7,20 за нас 3 в один бік. Бо Маркусик теж має платити. Тут діти після 4 років теж платять за проїзд у метро. Ось сюди ось. Запихай і проходь. Поїзд приїхав, Марко. Метрополітен виявився першим явищем, яке нас вразило в Барселоні. У місті, що удвічі менше за Київ, метро налічує 209 станцій та 11 ліній загальною довжиною 157 кілометрів. Метро в Барселоні дуже розвинуте і розгалужене, і це легко зрозуміти, просто подивившись на мапу метро. 1, 2, 3. Ми в центрі Барселони. Марко, де ми є? В центрі Барселони.
І ось вона, прекрасна Барселона. Одна з найвідоміших туристичних точок Європи, центр каталонської культури, місто, що має неймовірно багату історію, яку можна буквально читати з давніх вулиць і будівель, численних музеїв та храмів. З цього ми й почали, просто гуляли тісними кварталами старої Барселони. Я не любителька історичних пам'яток і міст. Мені більше до душі природа, гори, море, океан. Але я дуже люблю потрапляти в старі місця великих міст і блукати такими вуличками і дивитися на цю естетичну красу. Це таке якесь культурне задоволення. І я все ж таки відкрила свою Google мапу, аби перевірити, що ж це за такий прекрасний храм. І якщо я не помиляюся, він в готичному стилі. Отож, відкрила мапу, і тут пише, що це собор Святого Христа і Святої Евлалії. Ось так от. До речі, справді ми вже можемо користуватися інтернетом і мапами на наших смартфонах, тому що щойно ми зайшли в магазин Vodafone, купили найпростіші сім-картки з найменшим тарифним планом. Це 12 гігабайт за 10 євро, і працюватиме це в Іспанії, Португалії точно, а можливо і в інших країнах теж. Тут же, в центрі біля храму, ми зустрічаємося з українцем Андрієм. Радий бачити. Привіт, Яринко. Маркусик, привіт! Ми ще не знайомі з тобою. Андрій. Андрій давно мешкає в Барселоні і запропонував нам трохи її показати. Храм готичний, насправді. Він будувався в 13-15 сторіччях, а фасад неоготичний. Він був побудований в кінці 19-го, на початку 20-го сторіччя. До речі, Гауді доклався до цього фасаду також. Великий зодчий каталонський. Він всі креслення виконав. Архітектор був інший, який планував цей фасад, а Гауді був молодим чувачком, який підпрацьовував тоді ще в маститих архітекторів і виконував такі технічні якісь завдання, тобто креслення, наприклад, і тут він це зробив. Барселона, насправді, вона дуже зарегульована з одного боку, з іншого боку, вона розгільдяйська. Тобто тут такий нормальний здоровий пофігізм існує. І в цьому, в принципі, це балансування, да, і з цього складається Барселона. З такого от, десь такі рамки і правила, що ти не можеш дроном літати, так? А десь з іншого боку фльор такий ароматів, да, всяких травичок. Ніхто нічого не каже. Отак. А зараз нам Андрій хоче показати, Марко, свої улюблені місця в Барселоні. Тут пішли дивитися на ці люди. А ти скільки вже років тут живеш? 20 років. 20 років. 20 років, оце в кінці жовтня якраз буде десь там 20 числа жовтня, 20 років. Холєра, я аж сам не вірю в це. Ходімо сюди. Класну вуличку, тут дуже класна вузенька вуличка, у нас виведе на маленьку площу. Дуже кльово, таку гарну, і там є що подивитися насправді. А ти знаєш, Марко завернув за один ріг будівлі і кричить: «О, та це ж Львів, це як у Львові!» До речі, я чомусь завжди якось порівнював Барселону з Львовом. Мені здавалося, що Львів така Барселона, яка виглядає як Прага. Окей. Ці вибоїни – це сліди громадянської війни 1936-37 років, коли бомбардували Барселону. На цю площу впали бомби, скинуті франківською авіацією. Насправді це була італійська і німецька авіація, які бомбили Барселону. Тут загинула купа людей. Насправді ці всі вибоїни – це, власне, оце сліди тої шрапнелі, чи як це назвати, цих уламків, що летіли від бомб. От будинок, який знаходився тут, був зруйнований повністю, який тут також був зруйнований, і тут.
Тобто це все, ну, умовно кажучи, це новобудова така під старину, а це оригінальний старий будинок, здається, 15 століття. Це була гільдія чоботарів Барселони, і цей будинок знаходився в іншому куточку старого міста. Його колись розібрали по камінчику, щоб побудувати в іншій частині, і ну, просто тут вписався цей будинок ідеальним чином, і от з того часу він тут і стоїть. Говорить 50 на 50, так? Частина людей спілкується каталонською, частина іспанською, так? Якщо їхати десь за межі Барселони, це очевидно, там превалює каталонська, особливо в селах. Там певні села там говорять 100% каталонською, і іспанська для них не існує. Ось. Ну і тому кажу, я тут спілкуюся, я в Барселоні просто для себе використовую в більшості випадків каталонську мову. Мені так зручніше, тому що я каталонську мову знаю краще, ніж іспанську. Ну так сталося. Ось. І, в принципі, коли, наприклад, я їду десь за межі Каталонії, там, наприклад, в Мадрид, і починаю говорити, люди на мене так дивляться, так, що це в тебе за такий дивний суржик. Іспанія ми собі уявляємо як таку дуже однорідну країну, так, що скрізь це фламенко, оле-оле, вона дуже різна. Вона дуже різна. Кожні 100 кілометрів все міняється, насправді. Тут якісь гори, тут рівнина, і вже зовсім інші люди живуть, тобто їхній характер, так, їхній там уклад життя, він зовсім інший, насправді. Це дуже цікаво, насправді, це просто шикарно. Ти їдеш і насолоджуєшся країною, тому що постійно щось нове, щось нове, щось нове. І це просто бімба. Друзі, ви, напевно, звернули увагу, наскільки круто Андрій розповідає про Барселону. Це для нього майже рідне місто. І в мене таке склалось враження, що він професійний гід. І що ви думаєте? Справді виявляється, Андрій професійний гід. Отже, якщо вам коли-небудь потрібно буде в Барселоні класного україномовного гіда, звертайтесь лише до Андрія, ви не пожалкуєте. Я мешкаю в Барселоні вже 20 років, і зараз моїм основним заробітком є те, що я працюю як гід, туристичний гід, екскурсовод, можна називати це по-різному. І так, в мене є сторінка в інтернеті, це «Секрети Барселони». Я, можна сказати, перший україномовний гід в Барселоні, до мене нікого не було. Я так вважаю. Хоча, якщо хтось скаже, що був першим, хай так буде. Нічого страшного. Я тут не претендую на, скажімо, унікальність, так? Але так, я заробляю цим на хліб, і мені це цікаво. Я люблю Барселону. Я з радістю, залюбки покажу і розповім про Барселону. Будь-кому. Коли я приїхав, першим маркером для мене стало те, що на вокзалі, так, я вийшов там з потягу, і до якоїсь жінки звертаюся такою ламаною італійською, тим паче. Так, я її добре не знав, кажу, перепрошую, ви не можете підказати, де оця станція метро знаходиться, як мені до неї дістатися? Вона мене за руку взяла, посадила потяг метро, поїхала зі мною, ну, напевно, їй, може, і по дорозі було, але неважливо. Вона мене вивела, там каже, це тут. Це для мене був просто шок, такий приємний шок. І це для мене стало просто таким переламним моментом. Я сказав, чувак, це місце, де ти мусиш жити. Все. І з того часу я тут живу, в Барселоні. Андрій, як справжній гід, зміг розповісти не лише про переваги життя в Барселоні, а й про недоліки. По-перше, дуже висока щільність населення. Гамірно дуже. Дуже гамірно, насправді, ти не знаєш, куди діватися від цього галасу постійно. Трохи загазовано, тому що завелика кількість автівок. Цей весь трафік дорожній, він також складний. Що ще? Замало парків, як на мене, в Барселоні. Я дивлюсь, навіть тут все забетоновано. Все забетоновано. Дерево стоїть і так, і вони ще за якимись такими стоять решітками, цими градками, якимись незрозумілими.
Тобто бетон туди і каміння тисне трохи. Старе місто потрохи деградує через те, що це проблема мерії, насправді вона не прибирає зараз нормально. Засяли центр Барселони. Потім там з прибиранням сміття також проблеми, вивозом сміття трапляються. Є ще, якщо згадати, є ще ціла купа інших якихось проблем. Але з іншого боку, це все компенсується класною погодою, класними людьми, компактністю і близькістю всього, насиченістю життя культурного, так там і взагалі що ще. В принципі, на харчування тут в такому плані недорого, медицина недорога, також це класно. Так, оренда житла це трохи тягне, це не дешево. Транспорт недорогий, громадський, так. Інфраструктура велосипедна кльова, до речі. Пересуватися в Барселону на велику абсолютно комфортно. Всі попередні мерії працювали, нинішня мерія працює над цим. Це вони класно роблять, нема де правді діти. Що ще? Близькість пляжів, близькість решти Європи, насправді, також дуже зручно. Поруч гори. Буквально якісь 1,5 години ти вже в горах, ти на природі, класно, село, там, все що завгодно. Поруч Баліарські острови, наприклад, Майорка, Мінорка. Це якісь, там, не знаю, 5 годин і ти вже там. І так далі. Тобто, насправді, тут дуже багато плюсів є. Пардон. Алло, Ката? Це Андрію телефонує його дружина Каталіна. Вони обмінюються кількома словами каталонською. І за кілька хвилин нас уже 4. Серед іншого, ми також відвідуємо мистецькі галереї. І це не випадково, адже незабаром ми дізнаємося, що Андрій ще й митець і має власну майстерню. Це ми прийшли, Андрій? Ми прийшли до моєї майстерні, яку я ділю тут з однією колежанкою скульпторшою. Ось. І отут такий невеличкий закуток в центрі Барселони, де я щось роблю, і ця подруга робить також. Ми ділимо цей простір. Тут трохи захаращено, трохи такий безлад. Та це храм мистецтв. Ну, десь так, десь так. Ось ще робота цієї серії. Або ось така от робота теж з цієї серії. Якась така космічна тематика пішла, дивна. А оце от старе таке дуже, це оце олія. Ага. Це олія, така ж також дуже примітивненька, така простесенька, але одразу відчувається, що це олія. Оце, наприклад, також олія така. Ну, я робив якісь такі дивні штуки. Це ти наклеїв чи що? Так, клеїв на фанеру. Звісно, з Андрієм та Каталіною ми відвідували заклади не лише для душі, а й для шлунку. Ми зайшли в дуже класну таку забігайлівку, ресторан, де продають лише канапки, ну і всякі різні напої. Ось я замовив чай, друзі замовили сидр. І що цікаво, при розрахунку персонал рахує палички ось ці з канапок, бачите? І скільки паличок, стільки ми маємо відповідну суму заплатити. І все базується на чесності, тобто ви просто лишаєте після з'їдених канапок ці палички для підрахунку. Son tapes basques. Правда? Це правда, абсолютно правда. І це, да, це дуже традиційно в країні басків, тобто це такі перековські з країни басків. І це їхня система така. А що ви купила між так? Це смажена картопля, цибулька, залита яйками,
і підсмажена. І потім там головний трюк перекинути його. Так, ну, якщо так, це так. Але там, коротше, всі роблять завдяки вправності там рук, коротше кажучи, так, і кришки від кастрюлі якоїсь. Ставиться на пательню кришка, перекидається, потім знімається пательня і обережно всовується знову на пательню, щоб воно підсмажилося вже з іншого боку. Прикольно. Ну, і виходить, шоу. ну так, і найбільша майстерність тих, хто вміє робити такі грубі, такі, знаєш, їх товстенькі, щоб так раз з'їв і наївся. Ну і це дешево і сердито, насправді. Каталіна принесла смаколики. Прикольно? Це що таке? Це вірш. Put them here? Ось палички, складаємо палички. Вони палички дається, Марко, ти закінчив? Кораблик. Палички. Оцю теж беремо, так? Ні. Її мають порахувати. Марко, нам всі палички треба скласти. А, я розвалив твій кораблик? Вибач. I will pay. Vale, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Темна. Що він робить, Марко? Він какає. Так, він І в нього майже до дудці дістають какулі. І що ви думаєте, тут цілий магазин таких дядечків, котрі какають просто на дворі. Це так званий кагане, тобто сирунчик. Це каталонський такий традиційний різдвяний символ. Напевно, він своїми коренями там десь ще до християнської епохи з'являється. Бо це символ родючості насправді. Він вдобрює землю, це символ вдачі, символ достатку. І оце зазвичай його виставляють на різдвяному вертепі. Там ми бачимо Марію, Йосипа, немовля Ісуса, якісь тварини, там волхви прийшли, там якісь тварини ми бачимо. І десь за кущиком сидить цей хлопчик чи дядечко і справляє свою справу, вдобрює землю. Отакий персонаж. Тобто це дуже-дуже шанований тут каталонський різдвяний персонаж Кагане. І в кожній хаті він є. 100%. Отак ідемо ми собі вуличками прекрасної Барселони, зупиняємося біля магазинчику, де какає хлопчик чи то чоловік. І раптом до нас підходять люди з України і кажуть: о Боже, ми дивимося ваші програми. Ну, а далі вже як було, обійми, фото і просто гарні розмови. Це ж таке свято в моєму житті. Я ж дивлюся, я ж його споглядаю з манюні отакої, і все кожен раз в шоці, як воно то отримує, і таке спокійне, і таке веселе, і таке ж файне. Круто. Як ви на гору лазили, я дивилася декілька разів. Де? В Закарпатті, на стримбу лазили. Боже мой, це ж треба. Тут теж буде передача. І ви будете там, якщо ви не проти. Ми не проти, ми навіть за, ми з Одеси. І дуже любимо спілкуватися українською, хоча в Одесі це рідкість. Але якщо є така нагода, то і ми завжди за. Це ж так треба, щоб воно так зустрітися в Барселоні. Навіть Біля какаючого не дум- чоловічка. Біля Це на какаючого щастя. чоловічка. Це на гроші, це на гроші. Ой, зараз буду плакати від щастя. Навіть в магазині за чоловічками не прибрали какулі. Не прибрали какулі. Ой, це ж дитина. Це ж така солодка дитина.
А сьогодні в тебе якесь свято, Марко? Чому ти ходиш з цією свічкою? Тому що в мене сьогодні половинка. У нас віднедавна зародилася така малесенька традиція, пов'язана з днем народження Марка. А саме ми додатково, окрім повного року дня народження, ще святкуємо півроку дня народження. У мене сьогодні 5,5 років, і це 8 жовтня, і сьогодні моє день народження, і я задив тільки ще свічку, взяв круасан замість тортика і все. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, підтримуйте нас вподобайками та підписуйтесь на наш канал. Отам. Дякую.